В Києві в суботу завершився 18-й щорічний форум «Ялтинська європейська стратегія», куди традиційно раз на рік приїжджають дуже поважні гості обговорювати дуже важливі теми. І, звичайно, що вже вдруге цією темою була війна. І зараз з нами на зв'язку Світлана Ковальчук, директорка «Ялтинської європейської стратегії», людина, яка все це формально і організовує. Світлано, вітаю. Вітаю, Вадиме. Після такої кількості відомих людей, які приїхали цього року на форум, перше моє запитання найпростіше. Ви вже встигли відіспатися? Бо я знаю, що організація таких імпрес – це справа дуже енергозатратна. Дуже енергозатратна, але насправді роботи після форуму не менше, ніж до форуму, тому сон відклала трішки на пізніше. Добре, в такому разі, Світлано, що ви вважаєте найбільшим досягненням цьогорічного форуму? Бо, судячи з моєї стрічки новин, яку я моніторю, там було щось вау. Насправді, найбільше досягнення, що ми об'єднали всіх навколо ідеї «Майбутнє світу вирішується в Україні». Це наше було основне завдання – об'єднати світову громадськість до того, що ось те, що відбувається в Україні, воно важливе для всього світу. І ось ця дискусія, ці шалені відгуки, неймовірна комунікація показує, що нам вдалося це досягти. І вже ні в кого немає сумнівів, що те, що відбувається в Україні зараз, від цього залежить майбутнє усього світу. І під час самого форуму, звичайно, всі дискусії були зосереджені навколо України, навколо долі майбутнього світу, світової архітектури безпеки, світового порядку. І дуже цікаво було слухати думки як політиків, як членів парламентів різноманітних країн, а також думки відомих науковців, таких як Тім Снайдер, Ніл Фергюсон чи Фаріда Закарія, які однозначно заявили, що майбутнє всього світу вирішується в Україні. І перемога України однозначно є перемогою демократії. Окрім інтелектуалів, там був дуже потужний і політичний десант. Я вже навіть не кажу про те, що перші особи держави традиційно беруть участь у форумі, але я бачив панелі, ну, дистанційно, але був Джордж Буш, колишній президент Сполучених Штатів, Вікторія Нуланд, Борис Джонсон особисто приїздив. Тобто війна полегшила запрошення таких відомих людей для участі у форумі? Безумовно, полегшила, тому що тема України для всіх наразі актуальна. І для людей зараз, для представників цивілізованого демократичного світу, для зараз честю стати частиною глобального дискурсу про Україну, про майбутнє. І бути почутим, так? Тому що навіть якщо ми говоримо про президента Буша чи прем'єр-міністра Джонсона, у них точно є чим поділитися, дати поради для українців. І, звичайно, для них також важлива комунікація з українцями. Коли вони приїжджають, вони мають можливість почути як офіційні розмови, а також стати частиною кулуарного дискурсу, що є не менш важливі, ніж офіційні дискусії. А кулуарно щось там було цікаве? Чим можна поділитися? Без називання імен. Я знаю ці правила. Імена точно не можемо називати. Ну, насправді, в кулуарах всі обговорювали, що війну потрібно припиняти, потрібно отримувати все більше і більше союзників. Це нелегка справа, але процес відбувається. І, звичайно, для всього світу Україна вже є переможницею, тому що вже всім зрозуміло, що Росія програла, як мінімум, політично. Уже ніхто не вірить, не ставиться до Росії як на держави. Згадаємо, декілька років тому Росія була над державою, політично, ситуативно, в цього нікого не було сумнівів. Зараз уже Росія не є над державою. Вона створюється такий чіткий, зрозумілий демократичний альянс проти Росії. І це вже є великою перемогою України. Безумовно, Україна отримала чіткі можливості вступу в майбутньому в НАТО, в ЄС. І це вже є також велика перемога України в цій війні. Ну і, звичайно, репутаційно зараз Україна центральна країна для всіх інших держав. Ви згадали, що таким офіційним і неофіційним гаслом цьогорічного форуму було «Україна – місце, де вирішується майбутнє світу». Я подивився кілька панелей, уже, які онлайн доступні у Ютубі, і можна переглянути все, що відбувалося. На одній з панелей, де брав участь Масі Найєм, він так закінчував цю панель з Фарідом Закарією,
на жорстких тонах, в хорошому сенсі такий був хард-ток. І він дав зрозуміти Фаріду Закарії, який справді є одним зараз з топ політичних інтелектуалів у Сполучених Штатах, що Захід не зовсім уявляє, яким буде це майбутнє світу, яке вирішується зараз в Україні. І тому запитання, які звучали від наших іноземних гостей, вони, на думку Масіна Єма, нагадаю, а це ветеран, адвокат і ветеран, який теж брав участь у форумі, це свідчить про певну розгубленість, на його думку, наших партнерів. Ви поділяєте таку точку зору, що партнери, підтримуючи Україну, все ж таки трохи розгублені в тому, яким буде це майбутнє? Звичайно, розгублені, бо ми зазвичай усвідомлення розгубленості буває тоді, коли ти не розумієш сценарію, а що буде так. Був чіткий світовий порядок, були усталені відносини між країнами, а зараз світ поділився на демократичні країни, які підтримують Україну, країни, які це мають нейтральну позицію, і такі союзники Росії, так би мовити. І, звичайно, ніхто не розуміє, що буде далі. Але ще хочу зазначити, що дуже важливо, насправді, зазначили всі міжнародні учасники, що бути в Україні і побачити, поспілкуватися з воїнами, з ветеранами і почути інформацію з перших вуст, що відбувається на фронті, так? І обговорити з ними там можливі сценарії майбутньому, яке воно буде бути. Хочу навіть зацитувати Ніла Фергюсона, відомого експерта, західного експерта, який сказав, що зараз насправді час інвестувати в Україну, бо якщо ми цього не будемо робити, то Захід уже не витримає другої наступної холодної війни. Тобто так званий розподіл на два блоки уже не буде працювати. Продовжувати війну для Заходу пізніше буде набагато дорожче, ніж зараз підтримувати Україну. І все це свідчить, що коли ми чуємо ось такі заяви під час форуму, це все свідчить, що світ розгублений, вони не знають, що робити, нас підтримують, а що буде далі, незрозуміло. Ну і останнє запитання, але традиційне в цьому випадку. 18-та Ялтинська європейська стратегія завершилася. Коли починається підготовка 19-ї? Насправді, вже сьогодні розпочалася підготовка до наступної Ялтинської стратегії. Ну, тоді успішної підготовки. У вас ще є рік. Це не так і багато, але не так і мало. Дякую, Світлана, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Світлана Ковальчук, директорка Ялтинської європейської стратегії, була з нами на зв'язку.